Вітаю! В ефірі спільний телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Гуртожиток у вогні. Пожежники врятували 14 студентів. Вогонь забирає життя. У пожежах загинуло 6 людей. Небезпечна крига. 5 мешканців області потонуло на зимових водоймах. У Сумах у вогняній пастці опинились мешканці студентського гуртожитку на вулиці Замостянській. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували 14 людей. Спричинила ж загоряння, за попередніми висновками фахівців, звичайна праска, залишена без нагляду. Дим, що виходив з вікон 9-поверхівки, побачив випадковий перехожий. Загорілась кімната на 7-му поверсі. У цей час у гуртожитку Сумського державного університету знаходилось більше півсотні студентів. Персонал вишу розпочав термінову евакуацію людей. Я бачив, що дим виходить над моєю кімнатою. Всі етажі не стоять, вони не знайдуть мене. І потім я сказав для всіх, уходили відсюди. Остався один чоловік, його звуть Барака. Він не уходив, потім я сам заходив на кімнату, на етажі, я не можу дим і горіти. Через сильне задимлення у смертельній пастці опинились мешканці 7-го, 8-го та 9-го поверхів гуртожитку. При вході в приміщення, яке було занадто задимлене, я через вікно піднімався на автодрабині. Ближнім лівому углу і ближнім правому углу був осередок займання. Під час проведення розвідки на верхніх поверхах рятувальники виявили 14 осіб. Люди перебували в небезпеці, оскільки всі вони опинилися в димовій пастці та не могли самостійно вийти на свіже повітря. Рятувальники за допомогою власних апаратів для захисту органів дихання вивели студентів на вулицю. Таким чином їхнє життя були врятовані. Всього на гасіння рятувальники залучили 18 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. Менш ніж за годину пожежу приборкали. На місці працювала слідча оперативна група. За попередніми висновками фахівців, загоряння спричинила праска, яку студент-іноземець залишив без нагляду у кімнаті на 7-му поверсі. На жаль, матеріальних збитків уникнути не вдалося, та головне, із людей ніхто не постраждав. Ця пожежа вкотре продемонструвала, до яких наслідків може призвести звичайна необережність. Вогонь забирає життя. Упродовж тижня на Сумщині в пожежах загинуло 6 людей. За висновками фахівців, більшість трагедій спричинила необережність при палінні. Пожежі з летальними наслідками сталися у Середино-Буцькому, Краснопільському, Шосткинському районах. А на Великописарівщині у селі Добрянське вогонь забрав життя одразу 2 людей. Пожежу виявили вранці жителі села. На гасіння прибули вогнеборці з райцентру, які виявили у будинку тіла літньої господарки та її 50-річного сина. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережність при палінні. Інша трагедія сталася у Воронежі Шосткинського району. Вогонь охопив дерев'яний будинок. У середині будівлі вогнеборці виявили обгоріле тіло літньої жінки. За словами сусідів, загибла мешкала в будинку разом з донькою та онуком. Тому одночасно з гасінням вогнеборці займались пошуком людей. Довелось розбирати обгорілі конструкції будинку і метр за метром розчищати територію під будівлею. На щастя, більше нікого виявлено не було. Згодом правоохоронці встановили, що жінка разом з донькою у будинку не ночувала. Припустима причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при користуванні піччю. Загалом, з початку року на Сумщині вогонь забрав життя вже 8 людей. Для попередження таких випадків рятувальники вкотре закликають громадян бути максимально обережними у поводженні з вогнем та проявляти відповідальність у дотриманні пожежної безпеки в побуті. Взимку все частіше пожежі спалахують через пічне опалення, оскільки його інтенсивно використовують жителі області, щоб зігріти власні домівки. Проте не всі завчасно подбали про пожежну безпеку печей. На Лебединщині у селі Софіївка пізно ввечері загорівся житловий будинок. Приборкували пожежу рятувальники з райцентру та пожежна команда з сусіднього села. Ускладнював ситуацію той факт, що будівля була дерев'яна, а на горищі ще й зберігалося сіно.
Спільними зусиллями вогнеборцям вдалося зупинити подальше поширення полум'я, а через деякий час і повністю ліквідувати пожежу. Вогнем знищено покрівлю на площі 30 квадратних метрів та пошкоджено стіни будинку. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Як свідчить статистика, з похолоданням дана причина фіксується у більшості пожеж. Тому рятувальники вкотре наголошують, обігріваючи оселю, слідкуйте за станом печей та димоходів, не забувайте чистити сажу. Не складайте поблизу та не сушіть на печі горючі предмети. У жодному разі не розпалюйте вогонь бензином, іншими легкозаймистими рідинами та не залишайте обігрівальні прилади без нагляду. У Сумах рятувальники приборкали пожежу легковиків на вулиці Героїв Крут. За фактом загоряння авто правоохоронцями проводиться перевірка. Вночі біля багатоквартирного житлового будинку загорівся Деолана, з полум'я від нього перекинулась на припарковану поруч Славуту. Вогонь повністю охопив транспортні засоби. В епіцентрі горіння опинився ще один автомобіль, який рятувальники, які прибули на гасіння, відбуксирували на безпечну ділянку. Силами 10 чоловік особового складу та 3 одиниць спецтехніки пожежу приборкали. У Глухові працівники підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій розблокували рух транспорту на залізничному переїзді. На підйомі з перетину об'їзного шляху та переїзду ділянки залізниці Глухів-Шостка застрягла вантажівка «Вольво», заблокувавши проїзд КАМАЗу, причеп якого опинився на залізничному полотні. Також не мали змоги проїхати близько 10 легковиків, які, намагаючись об'їхати застряглі транспортні засоби, потрапили до заметів на узбіччі. Рятувальники допомогли власникам легкових автомобілів виштовхати їх транспорт на безпечну ділянку дороги. Після того пожежним автомобілем відбуксирували КАМАЗ. Тим часом вантажівці «Вольво» вдалося самотужки піднятися на узвища і продовжити рух. «Не виходьте на кригу», – закликають рятувальники. Незважаючи на те, що рік лише розпочався, на водоймах Сумщини вже загинуло 5 людей. Через аномальну теплу погоду для даної пори року, лише з середини січня на дворі розпочалася справжня календарна зима. А тому на річках лише формувався льодовий покрив, товщина якого була мінімальною. Проте це не лякало громадян, у першу чергу любителів зимової риболовлі, які виходили на тонку кригу, наражаючи себе на небезпеку. Незважаючи на чисельні застереження рятувальників до громадян, за жодних обставин не виходити на тонку кригу. В поточному році на водних об'єктах області вже загинуло 5 осіб. Трагічні випадки були зафіксовані в Середино-Буцькому, Сумському, Білопільському районах, місті Шостка та обласному центрі. Вік загиблих становить від 23 до 54 років. Та тільки що пройшло офіційно по сводкам. А так людей дуже багато валяться, провалюються під льод, самі себе друг друга спасають. Но опять-таки, я понимаю, это увлечение, но предел должен быть всему, здравый смысл, потому как вода сейчас в пределах 1 градуса, очень холодная. Человек, если в такой воде, он больше 3-4 минут просто-напросто не выдержит. Переохлаждение получает и опять-таки летальный исход. Необережність рибалок та пустощі дітей на тонкій кризі – все це може призвести до трагедії. Слід пам'ятати, що міцна крига утворюється лише за умов тривалої морозної погоди. Окрім цього, у різних місцях водойм товщина льоду може бути різною. Якщо случилась ситуація, що чоловік провалився під льод, якщо хто рядом є, потрібно немедленно оказувати йому допомогу. Всевозможними підручними средствами, то ли це ветки, то ли це палки, якісь навіть... Верхняя одежда можно снимать, связывать шарфы, ремни сумок, рукавами куртки, что угодно. Но к самому провалу не подходить, только лишь подползать. Подползать и подавать те вещи для спасения человека, который терпит бедствие. Чтобы он схватился. И всячески его успокаивать, чтобы он успокоился. И производить спасение, то есть вытаскивать его на прочный лед. Вытащить и оттягивать от места провала. Щоб ці знання не довелося застосовувати на практиці, треба пам'ятати, що безпечний лід товщиною не менше 7 см для однієї людини та 15 см для групи осіб. У періоди ж відлих та нестійких погодних умов треба взагалі утримуватись від виходів на кригу річок та озер, яка втрачає міцність і стає вкрай небезпечною, та в жодному разі не допускати на водойми дітей. Небезпека поруч. Упродовж тижня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили 5 протитанкових
та одну мінометну міни і ручну гранату часів Другої світової війни, виявлені громадянами на території області. У Куземені Охтирського району місцевий житель під час пошуку металобрухту за допомогою металошукача знайшов 6 підозрілих предметів, які знаходились лише у 25 метрах від житлових будинків. Про це чоловік повідомив рятувальників. Роменські піротехніки ідентифікували знахідку як 5 протитанкових мін та ручну гранату. Незважаючи на те, що 2018 рік лише розпочався, це вже третій випадок виявлення на Сумщині вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Рятувальники наголошують, що при знаходженні боєприпасів не можна їх навіть торкатися, а тим більше намагатися перенести. У жодному разі не користуватися поблизу засобами зв'язку – це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати службу порятунку за номером 101. Доки інші регіони України щільно засипало снігом, Сумщину атакували морози. Так, з початку року через переохолодження та обмороження постраждало 12 людей. Лікарі застерігають, не можна вдягати тісний одяг та взуття, необхідно захищати відкриті ділянки шкіри. У період сильних морозів треба утриматися від виходу на вулицю без необхідності, а також від поїздок за межі населених пунктів. Особливо слід берегтися хворим на судинні захворювання та цукровий діабет, не вживати алкоголь, що може призвести лише до швидкого замерзання. Пораження холодом можуть виникнути не тільки при отрицательній мінусовій температурі. Ми наблюдаємо отмороження, це саме при температурі плюсовій, при наличі влажності, або влажної обуви, або влажного воздуха і вітру. Перші признаки отмороження – це появлення пузирів на конечностях. Це можуть бути болі або нарушення чувствительності в обморожених конечностях. Значить, ці пузирі, починаючи від білосої жидкості, жовтоватої, сірозної, можуть бути до красної. Красна жидкість в пузирях – це дуже опасне явление. Не слід зігрівати постраждалі кінцівки на батареї або гарячою чи теплою водою. Перепади температури лише можуть погіршити негативні наслідки обмороження. Здесь важно постепенное, медленное отогревание обмерзших частей. Это могут быть рукавички даже в домашних условиях, это теплая одежда, шерстяные носки, дать теплое питье и залезть, допустим, под теплое одеяло. Хорошо покормить такого человека, обмерзшего. Ушкоджені кінцівки необхідно обмотати стерильним бинтом або серветками та негайно звернутися за кваліфікованою допомогою до лікаря-хірурга. Зволікання у таких випадках може лише нашкодити постраждалому. Для попередження випадків обмороження та переохолодження людей з метою надання допомоги населенню під час морозів органами місцевої влади організовано роботу на території області більше 500 стаціонарних пунктів обігріву, 45 з яких працюють цілодобово. Дані пункти розташовані переважно у лікарнях, вокзалах, бібліотеках та інших місцях, де часто перебувають люди. Адреси їх розміщення можна знайти на нашому сайті в інтернеті – у розділі «Актуально». Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей під час надзвичайних подій, навчити населення уникати небезпеки та правильно діяти у екстремальних ситуаціях, працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять масштабну профілактичну роботу на території області. У Румнах та Воронежі Шосткинського району рятувальники поспілкувалися з перехожими та мешканцями приватного житлового сектору щодо безпечного користування обігрівальними приладами. А у Глухові фахівці разом з працівниками територіального центру соцзахисту та правоохоронцями відвідали оселі самотніх літніх людей. Значну увагу у профілактичній роботі працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій приділили попередженню нещасних випадків на водоймах. Оскільки у даний період через вихід на тонку кригу, недотримання вимог безпеки рибалками та пустощі дітей, зростає небезпека їх виникнення. Так, у Шостці, Бурині, Недригайлові, Ромнах, Лебедині та обласному центрі рятувальники відвідали місця, де зазвичай перебувають любителі зимової риболовлі та відпочивають мешканці населених пунктів. Фахівці нагадали громадянам основні правила безпечної поведінки на водоймах взимку та наголосили на небезпечності виходу на тонку кригу. Також присутнім розповіли, як можна врятувати людину, яка провалилася під лід. Лебединські працівники служби порятунку, крім застережувальних бесід, ще й розмістили поблизу водойм спеціальні таблички з основними правилами безпеки для ознайомлення з ними більш широкого загалу населення. Особливе значення рятувальники приділяють роботі з підростаючим поколінням. Так, у Бурині та Крулевці фахівці зустрілися зі школярами, а у селищі Низи Сумського району працівники служби порятунку разом з представниками відділу освіти та поліцейськими поспілкувались про правила безпеки з учнями середніх класів місцевої школи. Взимку зростає кількість пожеж, спричинених необережністю використання опалювальних приладів.
Також збільшується ймовірність виникнення трагедії на кризі. Тому рятувальники продовжують проводити профілактичну роботу серед населення щодо правил безпеки життєдіяльності, оскільки дотримання простих вимог допоможе громадянам запобігти біді. Наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій». Телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.